Протягом листопада ми зібрали 13 запитань. На два ви відповіли наприкінці минулого тижня, а сьогодні ми пропонуємо бліц. 11 запитань, 11 відповідей за 22 хвилини. Головне, щоб цей бліц не перетворився на такий бліц, який був в п'ятницю у президента. Перший – державного масштабу. Чи будуть цієї зими віялові відключення? Це справді складне питання. Сьогодні всі запевнення в нас є від державної влади, що такого не повинно відбутися, хоча ми розуміємо, що тут є декілька аспектів. Найпростіше економічне, чому кажу найпростіше, бо це просто великі гроші, коли ми не маємо ще вугілля, яке тільки транспортується до України, витрачаємо дорогий газ, бо він сьогодні дорогий, але забезпечуємо стабільність і сталість проходження опалювального сезону і сталість надання електроенергії в мережу. Працюють енергоблоки на «Енергоатом», 13 блоків наразі, наскільки мені відомо, в роботі. 14-й, там були нюанси по включенню-відключенню, але планується взагалі, що всі 15 будуть працювати взимку. І це дасть можливість нам мати стабільну енергію з атомної енергетики, чого не було раніше. Я вважаю, що це приємна новина для нас, для людей, які розуміються на атомній енергетиці. Чи будуть віялові відключення, від багатьох речей залежить. Залежить від навіть погодних умов, чи буде в нас температурний режим такий, що нам не буде вистачати газу, тиску в мережі, щоб забезпечити і наші домівки, наші домогосподарства, соціальну побутову сферу, і щоб цей газ залишався на ТЕЦ, щоб була генерація електроенергії. Залежить від політичних речей в тому числі. Наскільки мені відомо, в цей період, коли стає трошки холодніше, а наші білоруські партнери припиняють постачання, коли стає тепліше, кажуть, ось, будь ласка, да, ми готові до співпраці, і до цього треба бути готовим. Треба бути готовим до того, що крім нас, про нас дбати ніхто не буде. І тут справді треба об'єднувати зусилля про те, що і президент казав, ну немає тут держави, бізнесу окремо, бо так це не працює. Або ми всі разом в одному човні пливемо, або цей човен просто зупиниться. Прогнозую, що не буде віялових відключень, таких жорстких, як ми колись мали в минулі роки, але проходити будемо на грані, це точно. Восени на сесії обіцяли проведення круглого столу з питань медицини. Осінь вже практично закінчується. Коли планується круглий стіл? На жаль, пандемія вносить свої корективи, тому ми не провели його в ті терміни, які планували. Все-таки це було більше від мене, бо ми маємо на круглому столі обговорювати не лише проблеми нашої міської лікарні. Вона в нас не єдиний заклад охорони здоров'я, який надає послуги славутичанам. Це ще й екстрена медицина, яка є Київським обласним підприємством. В нас є приватна група, яка надає послуги славутичанам. Тому хочемо їх всіх разом зібрати і провести цей круглий стіл. Червона зона зупинила певні процеси, але ми навчились вже жити, мені здається, і в червоній зоні. Якщо два роки назад ми тільки вчились жити в умовах ковіду, чи півтора року назад, то зараз ми вже навіть навчились жити в умовах червоної зони. Тому 1 грудня цей круглий стіл призначений. Я думаю, що буде обов'язково онлайн-трансляція на YouTube-каналі виконкому, і ми обговоримо всі болючі питання, ще раз повторюю, не лише лікарні, а взагалі взаємодії між різними представниками, які надають послуги з медичні послуги нашому населенню, і послухаємо в тому числі і лікарню, а що ж нас очікує в найближчий час з урахуванням тих реформ, які відбуваються в країні. Продовжуючи медичну тему, ремонт прийомного відділення лікарні практично закінчено. Там були, правда, зауваження щодо ремонту даху. Коли розпочне роботу нове прийомне відділення лікарні? Фізично будівельні роботи всередині завершені. При цьому покрівля відремонтована, з цим ми вирішили, немає з цим проблем. Наступним етапом ми повинні забезпечити в цьому відділенні якісне обладнання, і це наступний етап. Але в експлуатацію воно ведеться вже в цьому році, і з тим обладнанням, що є у нас наразі, це набагато кращі умови і для персоналу, і для майбутніх пацієнтів, які будуть потрапляти до нашої лікарні. Але ще раз наголошую, ключове питання на цей день – це забезпечення якісним обладнанням. Ми залишили приміщення,
які будуть придатними для встановлення комп'ютерного томографу, про який ми ведемо мову не перший рік і, сподіваюся, вирішимо найближчим часом. Не було сенсу їх ремонтувати, бо під кожну модель свого томографа треба виконувати свої вимоги. Відремонтовані ті відділення, ті палати, які є виконані достатньо якісно, особисто перевіряв і результат роботи, і в процесі роботи також був присутній на цьому об'єкті. Викличе у Славутичан точно питання, чому там встановлені грати. Але це такі вимоги. Але це такі вимоги, і нікуди від цього не дінешся. Ми інколи з посмішкою на це дивимось, але разом з тим вимоги треба виконувати. При такій реконструкції ця вимога була б обов'язковою. Тому покрівля зроблена, відділення фактично відремонтовано. Працюємо з обладнанням, і найближчим часом відділення почне працювати. І знову про дахи. Експлуатація талінського ФОКа зупинена. Проблема з дахом, але там вже робили ремонт. В Талінському ФОКі ремонт покрівлі робили років 8 назад. На жаль, тоді задіяли технологію, яка була ще недостатньо випробувана на подібних покрівлях. Вона сучасна, вона з утепленням, але прикро констатувати факт, що птахи з'їли цю покрівлю. Вона була не захищена від таких фізичних речей, механічних пошкоджень, і сьогодні стан її справді аварійний, вона протікає дуже сильно. Ми зупинили експлуатацію талінського ФОКу, очікуємо найближчим часом розпочати роботи. У нас є проєктна кошторисна документація, яка потребує актуалізації, тому що вона розроблена, якщо не помиляюсь, там, в 16 чи в 17 роках. Ми вже тоді розуміли, що його треба все-таки робити по іншій технології. Як тільки проведемо переекспертизу, будемо звертатись, включити позачергово, і хочу узгодити це з міською радою, з депутатами, позачергово в перелік об'єктів з Хаяту для того, щоб відновити роботу талінського ФОКу. Він стребуваний, він користується популярністю у Славутичан, там ігрові види спорту тренуються, тому повернемо його в експлуатацію вже в 2022 році. Вже відома дата введення в дію спорткомплексу «Олімпієць». Може, з урахуванням проблем з Талінським ФОКом прискорити початок експлуатації Олімпійця? Олімпієць завершено зовнішній контур в повному обсязі. Наразі завершуються роботи по безбар'єрному доступу до цього закладу людей з інвалідністю, ті, які потребують додаткової уваги. І ремонтуємо один із санузлів також з такими вимогами. Плануємо, що з 15 грудня Олімпієць буде повноцінно працювати, але зверну увагу, що це лише перша черга реконструкції Олімпійця. В другу чергу заплановано заміну покриття самого спортивного комплексу. Ми хочемо його замінити на сучасний паркет. І тоді буде більше можливості використовувати його не лише славутичанами, але й залучати сюди ресурс для проведення різних міжнародних змагань. У басейні «Дельфін» у Київському кварталі до ремонту були цікаві вітражі. Вони збережуться? Їх зовні й не було майже видно, лише при включеному освітленні. Вони демонтовані, вони складовані і будуть встановлені на своє місце вже в новому відремонтованому басейні. Задача для будівельників стояла саме таким чином. Вітражі треба зберегти. І певні елементи декору, які були в басейні, також ми будемо намагатись повернути на своє місце на відремонтовані стіни. Наприкінці літа, після закриття виставки до 35-ї річниці аварії на ВДНГ «Чорнобиль-подорож», ходили багато чуток про те, що непогано було перевести її до Славутича. Але потім з'явилися альтернативні пропозиції – ЧАЕС, Чорнобиль. Вся виставка вже в Славутичі, вона зберігається у нас на складах у ЖКГ, тому що там є вимоги до температурного режиму. Є плани по її встановленню. На це треба знайти ресурс, але перед тим, як знайти ресурс, треба розуміти взагалі цей проект, як він буде реалізовуватись. Ми працюємо з тим людьми, з тією командою, яка це робила на ВДНГ. Пропонуємо їм декілька локацій. Ключовою базовою сьогодні залишається УПК. Наш ЦПР, зараз він називається саме так, будівля ЦПР, вона практично не задіяна. Є декілька орендарів, але це не невеликі приміщення, а великі приміщення, які має ця будівля, сьогодні не є задіяними. Було меблеве виробництво, воно вже більше року, якщо я не помиляюсь, не працює, і ця площа вільна. Був зал, де є стенди автошколи.
який також не задіяний сьогодні, в ньому вимог немає. Оці два зали ми розглядаємо як ключові, базові, і вони подобаються тим організаторам, які це робили не в ДНГ. А якщо ми знайдемо порозуміння по ресурсам, які треба використати для того, щоб її встановити, вона буде встановлена, ну, я думаю, навесні, можливо, до 36-х роковин, а можливо, до Дня міста. Тобто такі дві дати розглядаються, щоб Чорнобиль-подорож з'явилася знову і вже працювала на постійній основі. Міський парк після ремонту став користуватись більшою популярністю у словочан. Щоправда, там за проєктом була запланована сцена. Річ досить зручна для проведення, особливо влітку, різних заходів. Проєкт буде реалізовано, сцена буде, чи з'явились нові ідеї? Сцена з'явиться. У нас були навіть плани по певній конструкції, яку ми розглядали, але, на жаль, те, що ми б хотіли б зробити в рамках малої культурної столиці, закупити сцену, яка б там постійно знаходилась, той проєкт, який ми реалізуємо, не давав нам можливість капітальних вкладень. А це капітальні вкладення. Тобто закупити сцену за ці кошти ми не могли. Могли взяти в оренду на той період, який нам треба, і це ми робили по нашим заходам, але закупити не могли. Сьогодні ті конкурсанти, які приймають участь в новому конкурсі культурної столиці, вже будуть мати таку можливість. Ну, на жаль, ми перші і мали свої обмеження. Тому цей проект залишається у нас в роботі, ми його точно реалізуємо, і, можливо, якраз до 35-річчя міста ця літня сцена, зелена сцена в Славутичі з'явиться. Минулого тижня АТАС скасував всі автобусні рейси зі Славутича на 23 листопада. Та ще цього дня з'явилась проблема з одною з електричок з Чернігова, і сталося так, що фактично вийшов транспортний колапс. Керівника АТАС можна зрозуміти, нема пасажирів, нема транспорту. Тим паче, достатньо комфортабельного. Але ж з іншого боку, АТАС є практично монополістом. І чи має він право на відміну усіх рейсів з погляду міської влади? Я теж розумію підприємця, бізнесмена, який каже, ну, дві людини щодня перевозити великим автобусом. Це питання. Чи є він монополіст? Він є монополіст на комфортне перевезення до міста Києва. Тому що якщо ми бачимо маршрут Славутич-Чернігів, то тут монополії точно немає. Да, і якщо ми кажемо, що треба доїхати до Києва, то ми можемо доїхати до Чернігова, далі до Києва. Але це не так комфортно, як їхати без зміни транспорту. Да, тому якщо ми кажемо про комфортність перевезення, то це є монополія, але, знову ж таки, умовна монополія. Чи зобов'язаний? Ну, конкурс на цей маршрут проводить Київська обласна державна адміністрація, і навіть мені здається, він міжобласний і там Міністерство інфраструктури. Міністерство інфраструктури в цьому приймає участь. Чи є там такі вимоги? Ну, вперше ми зіткнулися з тим, що перевізник відмовився взагалі виставляти на маршрут. Але тут повернусь до того, що ми починали. Ми всі пливемо в одному човні. Це треба розуміти. Сьогодні бізнес потерпає, ну, мабуть, більше за всі інші сфери. Бізнес по логістиці, бо немає пасажиропотоку, зупиняються міста, виходять локдауни, зупиняється транспорт всередині міст. Ну, який сенс їхати до Києва, якщо все зупинилось і ти не можеш скористатися громадським транспортом, якщо ти не маєш сертифікату вакцинації. З іншого боку, сфера послуг, знову ж таки, люди не ходять до кав'ярень, до ресторанів в тому обсязі, що були. Сфера креативних індустрій, сфера розваг, все це зупиняється, все це втрачається. Втрачає шалені кошти, і треба розуміти, що ми в одному човні. Бо коли ти думаєш, що ти працюєш на державному підприємстві, чи в державному закладі, чи фінансуєшся з державного чи місцевого бюджету, то ти все точно захищений, тут же гроші є, все нормально, держава сплачує, рахунки перераховуються, то це помилкова думка. Якщо весь бізнес зупиниться, то податки не буде кому платити, і в бюджети кошти не будуть надходити. Ми всі взаємопов'язані, і підтримка бізнесу тут вкрай важлива. Можливо, треба розглядати програму, але вона повинна бути глобальною, це не може бути на рівні одного міста підтримки перевізників. Ну, чому ні? Ми ж розуміємо, що пасажиропоток зменшився в рази. Ми розуміємо, що є вимоги обмеження кількості людей в транспорту. Давайте дамо цю програму для бізнесу, давайте дамо цю програму для логістики, тоді воно буде працювати. Це питання не вирішиться на місцевому рівні жодним містом, немає таких ресурсів, тому тут треба комплексний системний підхід по всій країні, не лише до перевізників, до всіх напрямків бізнесу. І, можливо, варто вже повертатись до вільних економічних зон, про те, що ми в Славутичі добре знаємо, про що давно
ведемо мову підтримувати бізнес інвестора саме таким шляхом, певними преференціями. Тоді економіка зможе одужати, зможе вижити і розвиватись. А сьогодні звинувачувати АТАС про те, що вони зупинили перевезення, коли немає пасажирів, ну, мені здається, це несправедливо по відношенню до них. Бо вони справді, хоч і монополісти, але повірте мені, ми працювали з багатьма перевізниками. Заходьте в Славутич. Найкращі умови. Треба окремо побудувати якийсь павільйончик для того, щоб не використовувати вокзал, щоб не мати справу з монополістом. Ми готові на це. Ніхто не йде. Логістика дуже незручна. Ми не є транзитними. Да, ми не є транзитними. Ми нікому не цікаві. Тому АТАСу велика подяка за те, що вони таку якість послуг сьогодні дають. А в нас справді гарна ця якість. Ми пам'ятаємо 3-5 років назад, коли ми кричали, ну дивіться, наскільки все погано, як можна було. Сьогодні якісно, сьогодні два нормальних класних автобуси, сьогодні Wi-Fi в автобусі, зручні умови. І як тільки цей зручний шлях зупинився, тому що немає пасажирів, ми це зразу відчули. Бо їхати до Чернігова, з Чернігова до Києва, ну вже не так зручно. А щодо логістики, добре, що будується. Фактично будується. Це велика реконструкція дороги Київ-Чернігів. І це дасть нам можливість скоротити по часу логістику до Києва. Ми чули про плани розвитку все-таки Укрзалізниці і Північний експрес, умовний проект, який ми ще в 2018 році разом з колегою з Чернігова, з Олександром Анатолійовичем, починали, мріяли. Я думаю, що він врешті-решт з'явиться. Ми мали цікаву розмову про розвитку Чорнобильської зони, і я думаю, цей проект буде абсолютно вписуватись і в ці думки, і в ці бачення. Логістика дуже важлива. Для Славутича вона вкрай важлива. Як тільки ми отримаємо більш якісну і швидку логістику до Славутича, наша конкурентна здатність виросте просто в рази. Тому що сьогодні ми комфортне, затишне, чисте місто. Всі, хто приїздить до Славутича, кажуть, ну як у вас класно, як у вас гарно. Купуйте житло в Славутичі, поки ще дешево. Бо далі буде дорожче, якщо ця логістика зміниться. І це буде справді так, згадайте мої слова, там, за 3-5 років, якщо всі плани, які наміщені, будуть реалізовуватись. Тому АТАСу терпіння, славутичанам ще більшого терпіння. І як тільки потреба буде в логістиці така, яка хоча б буде давати самоокупність, я переконаний, що автобуси поїдуть. Ті зобов'язання, які є місцевого бюджету, ми намагаємось виконувати сумлінно по пільговим перевезенням, по тим категоріям, які фінансуються за рахунок міського бюджету. Тут у нас є порозуміння і немає проблеми. Ми намагаємось хоч таким чином підтримати нашого перевізника, який, до речі, є платником податків до міського бюджету. І про це не треба забувати. Робоча група з представниками депутатського корпусу та відділів виконкому провели осінній вимір по об'єму сміття, що вивозиться. Були дані рекомендації, так може варто провести постсезонне зниження цін на вивіз сміття, а не чекати річних вимірів. Цікавляться особливо мешканці котеджів. Заміри показали, що в категорії багатоквартирних будинків трошки менше, а в категорії котедж малоповерхової забудови навпаки більше і трошки суттєво більше. Тому рекомендація від цієї робочої групи була така, що в цій частині зміни в тариф вносити не варто, в частині обсягів накопичення, а все це буде розглядатись до 1 січня, а нагадаю, що грудень через 2 дні починається, бо з 1 січня ми зобов'язані переглянути тариф на ці послуги, буде переглянутий і буде враховано саме дані цих замірів. Да. І знову ж таки рекомендація і від цієї комісії, і від робочої групи, від комісії громадської проводити постійний моніторинг сезонний накопичення твердих побутових відходів. А сьогодні постанова Кабміна регламентує нам раз на рік обов'язково переглядати тарифи, тому ми будемо мати актуальну інформацію. Запрацювали ваги на полігоні, ми зважуємо сміття. Це такий додатковий моніторинг для того, щоб розуміти ще й вагу, яку ми перевозимо. Хоча сміття це зрозуміло об'єм, тому що хтось запаковує пластикові бутилочки і здуває їх, а хтось залишає так, і це абсолютно інший об'єм. Машинка перевозить, по суті, наполовину повітря, а платимо ми за куби. І це об'єктивний процес. Тому до 1 січня ми переглянемо тариф на вивіз сміття. Він буде точно інший.
який він буде, більший, менший, показують цифри. Ще раз повторюю, я завжди відношусь до тарифів, як до категорії економічної. Це ключове. Це ключове, повинно всі розуміти, що повинен бути об'єктивний розрахунок, чесний розрахунок, за що ми сплачуємо, яка якість цих послуг. І тоді можна вимагати якість послуг, якщо ми маємо об'єктивні розрахунки. З'явилася інформація, що на посаду директора АРСА шукають нового керівника. Чи так це? Це справді так. Віталій Шикун звільнився з НАЕК «Енергоатом», з посади директора атомного сервісу. Наразі виконує обов'язки Дмитро Супрун, якщо я не помиляюсь, головний інженер АРСУ. Підбирається кандидатура на посаду директора атомремонтсервісу. Важливий елемент в роботі НАЕК «Енергоатому». Атомремонтсервіс – це і не лише ремонт, а, нагадаю, це ще й централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива. Тому чекаємо це призначення. Об'єктивність життя, вона така, люди змінюються прізвища на посадах. У нас нещодавно змінився керівник житлово-комунального центру КП ЖКЦ, але всі завжди в пошуках кращих кандидатур, кращих керівників для того, щоб ефективність роботи підприємства була ще вдалішою, ніж сьогодні є. АРС – це вдалий проєкт, це якісний колектив, професійний колектив, який виконує безліч робіт. А якщо ми кажемо, 15 блоків будуть працювати взимку, це означає, що потім весь період вони будуть в регламентах ремонту, і для АРСа роботи буде чимало. Інформація правдива, чекаємо нового директора. І додаткове питання. Ваш прогноз, хто стане володарем «Золотого м'яча» за 2021 рік? Лівандовський, Мессі, Рональдо або хтось інший? Якщо на мою думку, я б віддав Лівандовського. Це мій фаворит, але хто отримає, ну, побачимо, як вирішать експерти, поважні люди в сфері футболу. І ми з нетерпінням чекаємо 22 березня. Дякуємо за стисле відповіді і думаю, що до кінця року ми мінімум ще одну програму «Запитай у мера» проведемо.